Ірина Світоліна, українська та світова рекордсменка тижня за темпами повернення до еліти світового тенісу. Власне, Еліна не втрачала статусу представниці еліти, але рейтинг – то показник безкомпромісний. На 119 позицій вгору, і Світоліна тепер є 73-ю ракеткою світу. Феєричний підйом із глибини завдяки потужним результатам Еліни на початку літа, зокрема на кортах відкритого чемпіонату Франції. Першою ракеткою України залишається Ангеліна Калініна, у світі вона 25-та. Марта Костюк – 35-та у головному рейтингу жіночої тенісної асоціації. А ще один величезний крок нагору – це прояв сили, таланту, наполегливості і любові до справи від Лесі Цуренко. У Парижі вона досягла 4-го кола Ролан-Гарос, а у рейтингу стала 45-ю ракеткою світу. Леся Цуренко сьогодні у колі спорту. Ми так давно чекали цієї зустрічі і цього спілкування. Відверта, відкрита, сильна. Її щирість захоплює. Зізнання спонукають до роздумів, а боротьба надихає. Боротися за себе Леся Цуренко почала у дні, які перевернули її життя. У мене почалася проблема з ліктем. І насправді це все сталося в той момент, коли я була там 30-ю в світі. І це також попало на той рік, коли я стала мати найкращий рейтинг в своїй кар'єрі. Нестерпний біль, який заважав грати на гідному рівні, зазіхнув на професійну кар'єру і розвиток Цуренко. Я тренувалася всі ці роки, але я була обмежена в можливості подавати подачу, я була обмежена в можливості виступати на великій кількості турнірів, тобто я все робила, виходячи з того, як себе почуває мій лікоть. Це все затягнулося на довгі 3,5 роки. Він і досі в мене болить. І грати в теніс на таких умовах дуже важко. У мене були і думки завершувати кар'єру, і були такі думки там десь роки 2 тому, і на початку цього року, в кінці минулого, на початку цього. Я ні на що не сподівалася цього року. Але саме 2023 дав Цуренко силу і надію. Досвід порадив дослухатися до себе, розуміти можливості. Я просто дочікувалась того моменту, коли лікоть дозволить мені грати більше матчів. І саме це і сталося цього року. Нарешті він почав відновлюватися хоча б трошки. І я й досі відчуваю деякі біля, але він зовсім не такий, як був раніше. Мотивацію до гри створили кілька важливих чинників – внутрішня свобода і бажання робити якомога більше для України. Відсутність якихось сподівань стосовно себе і своїх результатів. Тобто я граю вільно, і плюс, знаєте, грати, маючи всередині щось трішечки більше, ніж просто виступати як тенісистка. Я теж про це казала неодноразово, що зараз для мене важливо, щоб я своїми діями могла якомога більше допомагати своїй країні. І тому я допомагаю медійно, як я можу, і я допомагаю фінансово, як я можу. Для того, щоб це робити, мають бути гарні результати. Саме для цього я і досі граю в теніс, насправді. Значний прогрес у грі, видовищні матчі, перемоги і боротьба не лише на корті. Турнір Гранд-Слем у Парижі – апогей виступів українки на ґрунтових кортах у 2023 році. Її зупинили лише перша ракетка світу та майбутня переможниця Ролан-Гарос полька Іга Швьонтек, а також докучлива вірусна інфекція. Саме матч було грати неможливо фізично через те, що, знаєте, з Ігою і в хорошому стані важко грати. А при хворобі, коли серце просто не встигає відновлюватись і постійно пульсує голова і від того, що так сильно б'ється серце, ну то це навіть трішки і небезпечно для здоров'я продовжувати грати. Я сподівалася, що хвороба не настільки сильна і просто через декілька геймів вона попусте і я зможу грати, але на жаль. Через несподівану хворобу перехід на трав'яні корт відбувається обережно. Аби не ризикувати здоров'ям та ретельно відновитися, Леся, напевно, пропустить кілька турнірів на натуральному покритті. Але не випневий Вімблдон, куди Цуренко відправиться з новими силами і новою місією.